Пане Ігоре, де вже підбиваючи риску під нашими заборгованостями і страхом невиплати і неотримання комунальних послуг, буде наступна сесія міської ради цієї п'ятниці, позачергова. Те, що турбує львів'ян найбільше – гроші на зарплати комунальникам в нас є? На сьогодні гроші комунальникам є. Те, що ми пропонували в порядок денний, депутати та фракції мають можливість запропонувати почергову сесію, проводити питання, які вони бачать. Ми запропонували це є звіти всіх тих комунальних підприємств, звіти, не інформація, звіти. І після того ми також підготували проект ухвали. Якщо справді є проблема, ми готові забрати, там, наприклад, з реконструкції, ремонту сесійної зали міській раді, з інших сфер, насправді не потрібно зараз втрачати лишні кошти, забрати і оплатити людям кошти. У нас є вже підготовлена ухвала, ми це все депутати опрацювали, це зробили. А міський голова не взяв нас в порядок денний, поставив всі в порядок денний. Давайте візьмемо знову кредити на очисні споруди, на ремонт депо, на то. А бодай звіт очільників комунальних підприємств, він вніс Ні, в цей порядок денний? Ні, жодного питання про звіту не вніс. Просто формував свій порядок денний. І голосуйте, як я вам запропонував. Тобто, звичайно, у нас буде позиція своя, зовсім інша позиція. Я думаю, що депутати її всі підтримують, і представники фракції «Самопоміч» також будуть, що ми спочатку заслухали, проаналізували, зробили висновки, і справді, якщо є можливість, ми оплатили ті кошти, забираючи з тих послуг, наприклад, до прикладу, це, я кажу, ще раз наголошую, це ремонт сесійної зали, це інші послуги, це і скорочення, можливо, і адміністрації міського голови. Це тих 250 мільйонів, які на цей рік запланували на послуги адміністрації міського голови? Частково скорочення, бо такої кількості працівників, яка обслуговує міського голови, ну, вибачте, ніде немає. Це просто є особиста команда, яка працює, займається піаром міського голови. Ці кошти можна справді дати, підняти зарплату двірникам, підняти зарплату простим спеціалістам міської ради. А зменшити нарахування та премії заступника міського голови? Чи буде хтось з депутатів взагалі таке пропонувати? Бо дуже багато розмов. Значить, буде. Я доповідав це питання. Перепрошую, я минулого засідання доповідав це питання на трибуну сесії міської ради. Набрало воно 29 голосів. 4 голоси забракло, щоб це рішення набуло сили. Самопоміч не підтримав. Ну, ми це підготували, автори, всі голови фракції, я доповідав це питання. Чи буде спроба номер 2 на цій сесії? Буде спроба, насправді, номер 2 цього. Я думаю, що депутати підтримують. Ми розуміємо, що має бути якесь обмеження. Так, ми повинні розуміти, що повинні не заробляти достойну зарплату, так, оскільки вони багато працюють, з їх ці слів. Але це не може бути 98 тисяч 200 гривень. Але це не може бути така сума, так, сума така, як ви про це говорите, це 100 тисяч гривень. Не може бути. Коли простий працівник-двірник отримує 4 тисячі гривень, так, а заступник міського голови отримує 100 тисяч. Тобто він не працює там десятки разів більше. Так? Двірник Знаєте, з такою зарплатою легко лобіювати інтереси простих комунальників, як це робить пані Маруняк. Ще й не про менше. Ну, я думаю, що прості працівники, чуючи зарплати, які є в заступників, і я хочу наголосити, в радників міського голови, які отримують якісь кошти, я чую, по 60, по 80. Я людей чесно, я навіть перший раз прізвище за 4 роки почув, що є такі люди. Вони консультують суда, щодо судів. Ну, вибачте, навіщо нам юридичний департамент? Давайте його просто розженемо. Візьмемо консультантів, нехай консультують, ходять в суди. Чи інші, наприклад, які пов'язані з фірмою міського голови ТРК «Люкс», як вона правильно називається, яка пов'язана, та, якісь теж є радники, які консультують. Ну, вибачте, навіщо нам, кажу, тих 60 працівників в адміністрації міського голови, інші відділи. Давайте поскорочуємо. Просто скорочуємо і візьмемо людей, які готові працювати на віддаленому доступі. Нехай консультують.